Зранку тут особлива тиша. Після сніданку готуємось до найатрактивнішого походу всієї нашої подорожі. Йдемо у каньйон, який входить до п'ятірки найкрасивіших у Румунії. Особисто я поставив би це природне диво ще вище у рейтингу. Чому? Ви самі все зрозумієте, переглянувши це відео. Цього разу з нами дві цікаві речі: електрошокер від собак і спрей проти ведмедів. Цікаво, чи згодяться вони в поході? Наш маршрут сьогодні кільцевий. Спершу побачимо краєвид на каньйон зверху, далі спустимось в ущелину і дійдемо до водоспаду, а там сюрприз, про який не скажу наперед. І на сам кінець підйом на найвищу вершину цього району з панорамою на весь масив гір Апусені. Вчора ввечері ці отару овець із пастухом ми бачили, коли їх гнали вгору. А сьогодні зранку вони повертаються вниз до пасовиськ, де є трава і вода. Фактично собаки-пастухи виявилися спокійними і зовсім не агресивними. А ми ж на всякий випадок взяли електрошокер саме проти таких. Ось це і є та підпільна доріжка, по якій ми вчора йшли. Ми вийшли на наше жовте маркування і продовжуємо далі вже по офіційній трасі. Гарно сижу. Перелізла. Останні метри крутого підйому. І ми нарешті виходимо на перевал. Далі звертаємо ліворуч і плавно спускаємось в бік каньйону. Травень. Сили вкриті моєю улюбленою лісовою рослиною – черемшею. Я просто не можу пройти повз, щоб не зірвати кілька свіжих листків. Я вже починаю підготовку до перекусу. Ми маємо бутерброди, а це буде прокладочка до них – черемша. Поки спускаємось далі, я знову натрапляю на знайому лісову смакоту. Цього разу кислиця. Тут росте така рослинка, яка називається кислиця. Я коли її бачу, я завжди її отак от зриваю, корінчики викидаю і їм. Кислиця. Або як ми називали її в дитинстві, заяча капуста. Клас.
Бачу чергову розвилку. Нам наліво. Можна, звичайно, піднятися на горку і подивитися, що робиться згори. Так ми й зробили. Піднімаємось до оглядового майданчика, звідки відкриється вид на каньйон з висоти. Заходимо на оглядовий майданчик. Повертаємось назад. Для нас це був зайвий кілометр, але він цілком того вартий. Тепер спускаємось у сам каньйон, точніше до його витоку, звідки вириватиметься потужний потік води. Підходимо до першої цікавої несподіванки – витоку річки Гальбена. Його часто називають голубим оком за його круглу форму, глибину та магічно-бірюзовий колір. Ми перебуваємо в карстовому районі, тож не дивно, що води річки надходять із підземного карстового потоку, який бере початок у районі Цетатілі Понорулуй. Власне, вода тече під землею близько 4 кілометрів, і саме тут виходить на поверхню. Ми обережно обходимо витік згори і прямуємо вниз уздовж каньйону.
Перша печера, в яку впадає річка. Ми пробуємо спуститись у печеру до води. Далі річка тече під землею. Друга печера, внизу якої тече та ж сама річка. Сюди ми вже не спускаємось. Зверху можна чітко побачити потік води знизу. Це вже інший вид печери. Зайти сюди досить просто. В печері відразу стає прохолодніше. І ось нарешті ми підходимо до водоспаду. Він має два потоки – вущий та ширший. Ось той ширший нагадує віяло, тому і водоспад має таку ж назву. Спускаємось вниз до води. І тут починається основний сюрприз дня. На стінці над водою висить металевий трос. Нижче вбиті у скелю металеві сходи. Це каньйонінг. По всім правилам ми мали б мати шоломи, систему із карабінами і так пересуватись із метою безпеки. У нас спорядження немає. І ми без страховки йдемо в цю цікаву трасу. Тут нормально, тут не слизько. Тримайся за того, головне. Води у річці небагато, так що цілком можна обережно тут водіяти.
Друге цікаве місце – прохід через печеру. Прохід через печеру. Клас. Тепер моя черга. А цей прохід просто шедевр. Зверху трос, знизу ланцюг, по якому і потрібно пересуватися. Ми виходимо до дороги. І чергова група туристів буде проходити цей маршрут, який ми щойно завершили. Півдороги пройдено, час на обідній перекус. Пауза завершена. І тепер на нас чекає затяжний підйом.
На цьому схилі вже немає карстових западів, тому тут багато потічків. Красивий старий буковий ліс. Або там я тобі руку дам, або туди йдеш. У мене техніка відпрацьована. Ну і техніка. Сидяча. Я там набираю щепилася, тепер мені тут воно згине. Підходимо до печери. На самому хребті останній сюрприз, про який я не згадував раніше. Це печера, в яку ми не можемо зайти. Вона зачинена. Але через решітку можна побачити великий блок льоду, який зберігається цілий рік. Назва печери перекладається так: «Льодовик живого вогню». І цю назву вона отримала через ефект сонячного світла, що проникає крізь отвір у скелі і освітлює лід так, що той ніби палає зсередини.
Останні метри, і ми піднімемось на найвищу вершину району. Піднятись сюди вартувало. Погляньте, яка краса. Десь там на горизонті гримить. Наш траверс. Там ще кілометра 3. Добре. Йдемо по хребту і незабаром виходимо на стежку, по якій ми вже сьогодні йшли. Заглядуємо наостанок в чергову карстову яму. До притулку ще шмат дороги. Ми втомились, але знаємо, що там чекає на нас смачна вечеря, на яку ми чесно заробили за сьогодні.